Спортзалу для вихованців клубу «Королович» «Тім» бути. Депутати підтримали рішення щодо дозволу облаштувати підвальне приміщення для тренування 70-ків юних спортсменок з кікбоксингу та тайквондо на базі 12-ї школи. Ми провели 15 чемпіонів України, 7 володарів Кубка світу, Кубка Європи, це з кікбоксингу та тайквондо. І за результатами цьогорічного чемпіонату України та всеукраїнських змагань ми маємо 4 членів збірної національної збірної команди України з кікбоксингу, які цього року будуть представляти нашу країну на чемпіонаті Європи з кікбоксингу. 7,5 мільйонів гривень з державної субвенції направлять на покращення освітнього простору та ремонти навчальних закладів Ужгорода. Мова про 2-ту, 3-ту, 6-ту, 12-ту, 15-ту та 19-ту школи. 3 100 000 з гаком гривень державної субвенції піде на ремонт вулиці Собранецької. В минулому році провели капремонт на ділянці від перехрестя з вулицею Митною, фактично до вулиці Закарпатської, там не доїжджаючи торговельного центру до СТОР. А зараз ми будемо проводити ці роботи вже до кінця, фактично до в'їзду пункту пропуску митний пост Ужгород. Капітальний ремонт вулиці Собранецької і капітальний ремонт вулиці Болгарської, де знаходиться у нас управління державної служби з надзвичайних ситуацій. Зараз ми також будуть кошти із державної субвенції на цю вулицю. Зараз закінчується питання щодо коригування проекту капремонту цієї вулиці, буде проведено тендерні закупівлі, і також ця вулиця буде в цьому році проводитися капітальний ремонт. Капремонт вулиці Болгарської, де дислокується частина ДСНС, дофінансують у розмірі 100 тисяч гривень з міського бюджету. Депутати ініціювали звернення до Офісу президента, аби КП «Водоканал» включили в програму «Велике будівництво». Тобто фактично будівництво нових очисних споруд в нас у місті Ужгороді – це комунальне підприємство «Водоканал». Депутати це звернення також підтримали. А от звернення про незгоду з новим порядком надання субсидій депутати не підтримали. А про порушення прав ветеранів війни, яким виплачується одноразова допомога не у відповідному розмірі, у 5 разів менше, ніж потребують понад 2 тисячі містян, а місто платить ще й виконавчий збір, відправили на доопрацювання.